новый конкурс, заходим мы на кухню мастер-шеф, все в таком классном настроении. Ох ты что, класс! Дивлюся сразу, короче, не поняв, стол, ширма, стол, ширма, стол, ширма. Иду, я не понимаю, стол, ширма, стол, ширма. Ух ты! Ух ты, смотри, что творится. Это что-то новое будет, мабуть, снова. Что-то будет классное, мабуть. Уже стоять, Ектор стоит, все стоят. И стоит, лежат фартухи, две пары фартухов, то есть получается синие и червоні. Я понимаю, что это будет две команды поделить опять, ну по 4 человека, а нас 8. Олег, вы победили в предыдущем испытании. Угу. Выбирайте фартуки. Червоний. Була в мене мисля взяти сьогодні синій, але все-таки я не зміняю себе, я йду, беру красні фартухи, одіваю, стою. А тепер вам нужно назвати ім'я своєго опонента, капітана противоположної команди. О, думаю, клас! І я собі зразу знав, що це буде Руслан Громов. Мені хотілося побачити, як відноситься буде команда, яку він набере до нього як капітана. Людина хотіла бути капітаном. Мабуть, бажала. Бачите, зразу ж вийшов, пішов. Сейчас вы наберете себе команды. Олег, за вами право первого выбора. Я всегда хочу победить. И я сьогодні хотів набрати ту команду, яку я мріяв набрати, мабуть, на протязі уже, мабуть, місяця. Но ніяк не получалося тут. І тут в мене сьогодні, як свыше, не знаю, ангел мій хранитель, спасибо, хто там мене охраняє зверху, я дуже благодарен. Асмік. Айра Петровна. Спасибо. Взял себе Лену в команду и Пескова. Один нарцис и куча девок. Ще й тих, що ті дівчата, яких я хотів реально бачити в своїй команді. І реально вони сьогодні до мене попали. Ти розумієш чи ні? Судьба. Самі красиві дівчатки будуть мати. А Руслан взяв Свету, мене і Наталю. Ну что ж, Наташа, вы сегодня синяя. Бэтмен змих, и я сможу. Бэтмену пора домой. Бачу, Руслан был недоволен. Ничего там, улыбнулся, какие смайли кинуть. Вот как можно стоять, набирать команду с вот этим лицом? Вот так? Кто это? Ну, нема мотивации. Не йде от людини якась енергетика, позитив, який должен йти от людини. Сьогодні кожна команда має приготувати свою складну страву ресторанного рівня. Буде дві страви, різні страви, які будуть бачити тільки капітан. Вони піднімуть, коли время піде, барашки свої, на тарілки будуть, піднімуть барашки, подивляться візуально на страву, вони її посмакують, подивляться, які інгредієнти входять. І потім, за допомогою нашого язика, ми повинні передати це все за ширму тій людині, яка стоїть там першою. Ця перша людина повинна передати другій. І так до четвертого чоловіка, бо у нас в команді 4 чоловіка. Ребята, главное, щоб у вас не вийшовся іспорчений телефон. Кожен повинен приготувати по страві, тільки такій страві, яку бачу я. Я повинен це передати їм і так один одному, один одному, один одному. Юперсете, думаю. Цим випробуванням ми перевіримо, як вам вдасться налагодити комунікацію, бо на професійних кухнях завжди дуже галасливо. Тому найважливішим для нас буде результат учасника, що стоятиме останнім від капітана. Коли я почула правила, я розуміла, що легко точно не буде. 100%. Тому що мало того, що у нас два капітани мужчини, і вони, я не думаю, що зможуть договоритися, тому що вони якось не дуже між собою договорюються. Так плюс до того у нас є Світочка, яка просто децибели такі має, що це біда, ще такі пискляві шкапець. Король, яка просто віщить.
Катя, яка може просто з'їстися на щось, спилить і просто психувати оце. Коротше, конкурс адіще. Просто ад. Я не розумію, на якому язикі будемо розмовляти. На роботу у вас буде один час. Ну і время пошло. Ми становимося на свої місця. Получается, что Олег стоит с Русланом за первой ширмой. Я стою прямо сзади Олега, ну, следующая за Олегом. И кто со мной стоит за столом? Король. За мной стоит Лена со Светой. И за Леной стоит Асмик с Наташей. Открываю. Я понимаю, что это десерт сразу. Ух ты шо. Красное, пробую вишня. Пробую вот это пюре. Получается, это тыква. Но она такая кремообразная, типа что-то такое. Я пробую эти шоколадные конфеты с горохом, они тверденькие. Такие. Я беру вот этот, чи то крамбл. Я бачу, це овсянка, я дивлюся, які в мене продукти, є овсянка, куча муки якоїсь, коротше, непонятно що, понимаєш, куча всього навалено отак. Боже, що тут таке, що тут таке, всі вже там, є! Руслан! Да-да. Говори, що це? Овальна тарілка для презентації. Какая? Овальна. Окей. Тарілка звичайна, така Лена, така, як презентувала. Я Катя. Кругла тарілка, Лена, для презентації. А смікчула? Я розумію про те, що мені треба спочатку вивчити її, і тут треба передати людям, і ще плюс починати шукати якісь сотейники і щось робити. Тобто в мене тут одразу три проблеми. Мені треба розподілити зараз процеси, передати ці всі процеси, які інгредієнти входять сюди людям, які там стоять, і плюс ще своє блюдо готувати. Тут взагалі, розумієш, яка катастрофа у мене виходить. Я собі в голові думаю. Руслан, що да, це? Так, жди, зараз все буде. Ну, это закуска, десерт или основной? Что это? Это основное. Основное что? Мясо, рыба, что? Была запеченная ножка перепелки, фаршированная перепелка трюфелями в цукини, два соуса. Руслан, что делать с перепелкой? Зачистить ножку и отдельно сделать, получается, только ножку сделать и зачистить кость. Ну, Вика кричала. Вика, что это? Что это? Говори, что это? Руслан, ну говори что-нибудь! Значит, смотри, ножка перепелки. Руслан, я не слышу! Вика, ножка перепелки должна не быть... Не слышу! Ножка перепелки! Да! Ножка перепелки, дальше, быстрее! Завернута в бекон! Завернута в бекон! Руслан, еще раз! Ножка перепелки! Завернута в бекон! В бекон! Боже, это ужасно! Завернута в бекон, дальше! Да, стоит на томатном соусе! Каком? Вика решила вынести мозг просто. Вика! Да, Руслан, говори! Ножка, смотри, ножка перепелки на томатном соусе. Не слышу! Вика, закрой рот! Руслана, я ни черта не чула. Світлану, я ни черта не чула. Я тільки чула, як тупить Віка. Вона перепитувала, ножки, да, ножки, ой, тільки ножки или лапки? А ножки те, що крилишки, чи ножки те, що ножки, розумієш? Ну, вона просто настільки дебільні речі перепитувала. Вика! Да! Начинка из трюфеля. И все? И петрушка порубленная, Вика. Как, все вместе смешать или положить просто в рот? Ты смешиваешь мясо с петрушкой, Викуля, и начиняешь это все дело трюфелем. Смешиваю мясо трюфель с петрушкой? Трюфель не надо мешать с мясом, Вика. Не надо, просто внутрь, да, положить? Да! Вика, яка ти тупа! Всі претензії по відношенню до мене, я вважаю, що це
не есть правда. Не есть, как в принципе всегда. Впрочем, как всегда, когда происходят какие-то претензии или недовольства. Ну, мелится на мелкие части. Не надо молоть, оно тут непонятно как. Оно хорошо, как будто... а вот эта вот я ножка, знаю, что которая завернута вообще в бекон, оно как крамбо... что с ней? Оно с медом. Слышишь меня? Я не могу слышать, тут Вика орет без умолку, Олег. Понимаешь, вот есть король. Вот мне такое ощущение, что есть король, королева Виктория, и весь мир вот так вот вокруг нее кружится. Ну, наверное, Пескова серии 10 назад дала бы ей по голове. Я подождала. Думаю, хорошо. Света, делаем фарш из перепелки крупного помола. Крупного, не в блендере. Ножом, поняла? И делаешь из этого котлету, поняла? Как шайбу круглую, только приплюснутую. Да закройте Вике рот. Ну, Катя, ну закрой Вике рот. Ну, секундочку попрось, типа, Вика, тихонько. Эт, молчи. Ну, не можешь языком закрыть? Возьми и закрой этот рот рукой, чтобы Катя могла нам хоть слово передать. Лена! Лен! Что? Слушай, сюда! Один шампиньон! Смотри, у тебя кольцо из вишневого пюре. Да. На нем должны быть трюфеля из шоколада и сливок. Да. Три штуки отсажено. Да. Потом идет пюре из тыквы сладкое. Подожди. Вари тыкву. Вари тыкву, Ацмик. Не слышу, Лена, вообще не слышу. Вари тыкву, тыкву вари. Варю тыкву, варю. Я вже тоді полагався на то, що Катя мене почула, передала дівчатам, і вони собі кожен, як це розуміє, так і зробить цей крем. Бо я говорю, похоже на мерєнгу. Ну от як ми видушуємо зі шприца, як мерєнга стоїть воно. Тиквенне пюре, ну воно сладке буде, як крем. Ножка в беконі стоїть в томатному соусі. Були такі моменти, їх було пару таких моментів, коли я починав говорити, а Руслан спеціально, мені здається, починав мене глушити, то я розумів те, що він кричить там «Вікторія» або «Віка!» Я думав, що я сорвуся, знаєш, взяти лопатку, постоять по голові. Боже мой, от большого, от большого! Він, ти розумієш, він такий зовсім друга людина якась. Отак як общається по-другому. А тут чоловік неурівноважений, людина не зібрана. По-перше, ніякої поваги до мене, як рядом стою. Я ж його щось поважаю, розумієш, ні? Чого ти за собою комфортки не виключаєш, Олег? Тут же каструля згоріла одна. Я не ставив ту каструлю. Ти не ставив ту каструлю, я її поставив. Звісно, я її поставив, ребята. Я не говорю, що ти поставив. Шов з М-16 і вирішив ставити каструлю там. Реально, я вважаю на сьогоднішній день, що в мене моя позиція до цієї людини кардинально зміниться. Кардинально. Поваги взагалі нема ніякої, в першу чергу, до себе самого, як до людини. Говори про вишневе пюре! Да, заворачуй все! Ну, блін, ну, зробіть вишні на сковороді, масло, сахар! І котлету сирую! Слышиш, Вика? Зробіть варенье, в конце концов, да перетрите його, зробіть пюре! Вона має бути нарядна, Олег! Олег! Ой, Олег! Руслан! У нас там таке творилося, просто жах. Дайте мені пістолет і два патрони, називається. Тут що збоку, інша команда щось намагається докричатися. Коли я до Свети кричу, вона починає кричати, перепитувати Віки. Віка! Віка! У мене склалося таке враження, що ну, Віка з Русланом общається більше. Вони там собі щось говорять, і що я деколи кричала, питалася, що мені треба було, то було щось непонятне, або щось одну фразу, або «я тобі вже об'яснила, я тобі вже слушаю», і от такого плану було. А перепілку ми що, просто на фарш використовуємо? Віка! Що? Перепілка у нас іде на фарш? Мясо! Из перепелки делай фарш! Да, да, да! Понимаешь, я кричала громче всех. Это же было понятно и ясно, что даже Катя, что даже Наташа, все меня слышали, что даже Асмик, они все меня очень хорошо слышали. И Света еще берет и переспрашивает. Извините, Света,
У тебя что, пробки в ушах? Или что? Я не поняла юмора. Слушай меня внимательно и не переспрашивай, поняла? Не переспрашивай два раза! Я буду переспрашивать, и сколько мне драма будет! Света, це взагалі така женщина, просто жах. Я уявляю, як вона з чоловіком свариться. Він, напевно, дістає качалкою по голові і сам не розуміє, за що, коли вона пояснює йому, розумієш? Ну, блін, як можна таким пискливим голосом пищати? Знаєш, хто так пищить? Ось ці маленькі собачки. Вони самі менші, а пищуть саме більше, розумієш? А Світлана мені їх нагадує. Вона сьогодні пищала, волосся на собі рвала, а я ні чорта не чула. Я просто була пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. В мене є фарш, що робити? Труби, дай трубильну пасту, фарш, сіль, перець, зелень, замотай цукинію, пленку і вари! Свєта, я вас не чую! Підійдіть до ширми і скажіть! А мусила чекати, нікому вже інформацію вона не могла знати ні від кого, лише від мене. Тому я, що могла, як розуміла, так я передавала Наталі. У фарш кладеш трошки трофільної пасти! Слухай! У фарш клади трофільну пасту, чуть-чуть, і замотую таку шайбу, і кабачками бери! Робити круглу котлетку, так? Що відбувається? Цвіта сьогодні це була біда. Це така сирена був. Так, рупер такий. Наталка! Як вона п'є? Наталка, Наталочка, Наталочка! Короче, віщала так, я навіть слова не мала поняти, що вона каже, але вона віщала так, що в ушах заложу. То запікати чи варити? Запікати, слова, що ви вже казали, що ти там не чуєш, чи що? Запікати чи варити, Свєта, скажи нормально! Варити! Добре. Закройте Свєті рот. Просто закройте Свєті рот. Свєта, дай мені услышать Лену. Я опять к Лене обращаюсь, Света. Говорю, Натали, ты поняла? Она говорит мне. То есть получается, что синяя команда создает нам помехи, а еще и Натали ничего в этом не понимает. Ну, я вообще не понимаю логику действий. Ну, как бы у меня своя работа. А, смех! Да! Слухай меня! Ты тоже... Я не слышу тебя, Лена! Зруби гранаж! С чем? С каким шоком? С каким? Миндаль или фисташка? Не знаю еще! А треба зробити трюфеля з якими орехами? Я не знаю ще! Олег, какой орех? Фисташки, фисташки! Фисташки, Лена! Фисташки, Асмік! Окей! Нема ніяких скандалів, ніхто не тормозить, ніхто не тупить, а реально всі слухають один одного, то в які можуть бути проблеми? Іди, Ілія, сумасшедший, йде просто. Ми робимо заготовки. Ми ділимо пішньову от этот гель вишньовий, ми ділимо крем з тикви. Мы делаем шоколадные шарики с фисташками. Говори, что у тебя готово. У меня готова вишня, у меня готовы шарики с шоколада с орехами. Я бачу, понимаю, что у меня еще есть один ингредиент лежить на вот этом веночке. Яка-то крошка. Я пробую вона с медом. Я бачу там кусочки овсянки. Я овсянку люблю. Я бачу, у мене овсянка. Я розумію, що це щось крамбла з медом. Я розумію, що я її ніколи не готував. Олег! Олег! Що? Олег! Говори! Овсянка цілая? Я би сказав, що да і ні. І да, і нет? І да, і ні. Як воно виглядить? Це треба включати кондитерську свою сторону мозга. Там така конфета є спортивна, да? Не-не-не, типа жуєш на цих овсянках, не-не, з медом таке, воно там із цукатами може бути. Скажи мені, якої форми овсянові шарики, вот эти, или что они?
Я тебе скажу, какой. Типа форма бисквит-спонж. Форма, муха, это круг, овал, квадрат. Деформированный кусок хлеба, мякоти, вырванный из хлеба. Это шарики из овсянки? Это не шарики, это просто как крамбл, такой неровный, но он не шар и шар. Просто вот такой, ну как ты выщипала кусок хлеба. Я понимаю, что это 100% гранола. И я начинаю кричать: Лена, делаем гранолу из овсянки, как фитнес-батончики, которые ест Асмик. Асмик, ты меня слышала? Она такая: да, слышу. Делайте крамбл из овсянки! Мука, овсянка и масло! Запечете и обваляете в меде! Поставила в духовку и забыла. И тут Олег кричит: девочки, проверяйте крамбл, чтобы он не сгорел. Я такая: Вика, отойди! Схожу, смотрю, он у меня как раз идеально поджарился. Да. Мне нужен противень, дай мне противень, убери, пожалуйста, подожди вот это. Подожди секунду. Мне нужен противень, ну снимай! Да подожди! Снимай вот это! Вика! Сними, мне нужен противень! Мне нужно шпиц запекать. Тормоз просто. Она стоит и тормозит. Я говорю: дай мне тормоз, сними свою, этот пергамент с противня. Она стоит и тормозит. Закрой свой хавальник, я тебе сейчас дам противень. Я сейчас тебя закрою, твой! Я этот самый беру, ну, гастроемкость, знаешь, просто ставлю на решетку на гастроемкости. Я запекаю перец для соуса в духовке, все. Соус! Говори соус! Говори соус, как делать. Ну, что сделать? Соус с перца делайте. С перца. Ну, что с перца, кажу? Ну, как с перца? Из перца? Руслан, говори про соус что-нибудь. Руслан! Что? Говори насчет соуса что-нибудь. Руслан! Да, Вика. Какой соус еще? Второй соус, это выдержка из лука шалот, Вика! Так. Б, давай делай. С чем? Выдержка из лука шалот. С вином. С вином. И все? Он должен быть такого темно-бордового цвета. Крупно нарезать лук шалот, карамелизировать и сделать из него ролл. Ролл из перца. Желтого перца, то есть вы берете его, бланшируете, так. Снимаете пленку, да. И потом, когда он у вас готов и хорошо бланширнули, заворачиваете в него карамелизированный лук-шалот, крупно нарезанный. Перец, да? Да, в желтый перец. Получается, я надеюсь, что-то из перца. Взяла тут перец, который я запекла в духовке, а лучок шалот я карамелизировала. Все, лучок у меня получился отличный. Делала этот ролл. Вот, и я туда, знаешь, так эту дольку одну и поставила в цукини. У меня уже был готовый, а готовая была заготовка для всего блюда, для презентации. Ребята, капитаны, да. Сообщите, пожалуйста, своим командам, что осталось 3 минуты. Девочки, 3 минуты осталось! Осталось 3 минуты! Вика, презентация, слышишь? А! Вика! Да! Презентацию слушаешь? Да! Значит, овальная тарелка! Овальная, так! Дальше! Ставишь ее вертикально от себя! Как? Вертикально? Вертикально! Как можно поставить вертикально тарелку? На ребро, что ли, знаешь? Просто я не понимала этого его объяснения вертикально. Но... Вертикально? Да. Зачем? Да. Зачем вертикально? Не понимаю. Вертикально тарелку кладешь, сверху у тебя будет шайба. Все это дело на соусе. Тарелка, если расположить ее длинной частью, да, параллельно столу, то это будет горизонталь. А если разложить ее короткость перпендикулярно столешнице, значит, это вертикаль. Ну, знаешь, я себе уже, в принципе, опять додумала сама. Вот. Ну, я бы так, например, объяснила бы людям, если бы
сказала бы, что поставьте перпендикулярно столу тарелку, как бы, как она, допустим, ну, длинной стороной, например, и все. Тогда было бы понятно, а он не мог объяснить. На дне тарелки, значит, соус из карамелизированного лука. Какие щет, как меня это все отвлекает, а? Вика, так, котлетка, просто у тарелки тут эти полосочки. Да, полосочки из красного соуса. Мало бути символа з червоного соусу. Я питаю, Вікторія, який соус? Червоний. Я питаю, який саме? Типу, винний чи з перцю? І тут вона каже, той, що на мені. Ну окей, зробила лінію. Тут я чую, вона світі каже з іншої. Я перепитую, виявляється з перцю, розумієш? Соус із перця точечками? Не точечками, а кругла, большая точка. Где? В конце? Посередине, Вика, посередине? Я тебе все объяснял. Чем ты слушаешь? Дура, я тебя питала, чи з перця точками, чи полосками? Ідіотка! Я стираю тарілку на останніх хвилинах, викладаю з перцю. Тут вона каже, ні, що знову, що це і що з вином, розумієш? Полоска із соуса красного. Дура ти, Віка! Середина пустая, это будет как венок на голову. Ну понятно, там же кольцо, Олеженька. Я повинен чи флюїдно, чи якось інтуїтивно передати дівчатам своїм, що ви ставите три шарика, між трьома шариками ще три шарика, між трьома шариками і ще трьома шариками, ще п'ять буде пюре з тикви, і ще плюс між цими тиквами, коротше, ми ще ложимо жульєнчиком нарізане манго, і ще це манго доповняє три мікрогріна з гороху. П'ять, чотири, три, два, один і стоп! Время вийшло, прошу всіх отойти від робочих столів. Всіх, навіть кого не вижу, Наташа Осмик. Видихнула. И теперь стою и думаю, божечки, ленточки, гороховый микрогрин, веночек. Главное, думаю теперь, чтобы это было похоже на то, что сделал Олег. Как это должно быть, я даже себе не могу представить. И короче, тут, значит, первые на вердикты идет синяя команда. Идет Руслан, он уже хромает, ему так плохо. Почнемо з Руслана. Окей. Ага. Інтересант. Цікаво. Презентація неохайна. Дуже сильно відрізняється від оригіналу. Не в кращу сторону. Он себя очень плохо чувствует. У него чуть ли там, ну, физическое его подорвано сейчас здоровье. Один з ваших соусів мав би бути на основі перепелиних кісток. Але на тарілці якась рідина з цибулі, шалот та вина. А під перепілкою в оригіналі був соус з болгарського перцю. Уваж же, він лежить шматочками. Це не соус. І що це? Це перець. А він там має бути гарбуз. Крик затмил моє сознання, і я не увидел тикву в інгредієнтах, і голова болить дуже сильно. Я не знаю, как можно было перепутать, конечно, перец от тыквы. Тыква, она все-таки более по цвету, ну, она больше оранжевая, чем желтая, да? Я не буду куштувати цей болгарський перець, бо в оригіналі його не було. Перепілка. Ніжка перепілки не повністю загорнута у бекон. Перепілка в цукіні, я бачу трохи сира в центрі. Тому її куштувати я також не буду.
Я отвлекся на крик и в связи с этим слегка, видимо, не так все прошло, как хотелось. Руслан, я хочу вам дещо сказати. Якщо б ви працювали у мене та прийшли б до мене з такими поясненнями та таким відношенням, мені шкода за те, що я зараз кажу. Але я просто виставив вас за двері. Сале де ла косина. Окей. Мои блюда тоже попробовал Эктор. Мое блюдо оказалось гораздо лучше и более приближено к оригиналу, чем у Руслана. Comparado con el... Ваша презентация краща за презентацию капитана. У вас також перець замість гарбуза. Але що поробиш, коли капітан так зрозумів? Ну, по тій логіці, що передавав Руслан, то, ну, понятно було, що ж таке саме буде на тарілці і у віки. Перше, як пішла голова, значить, від голови йде все до організму по хвосту. Перепілка не сира. Птиці не вистачає спецій. Робота з цукіні вам вдалася краще, ніж капітану. Далі була моя. У мене було зауваження до того, що в мене не шайбочка, а клюшечка, скажімо так. Такий овальчик з цього. Что я вижу? Я вижу, что цукини здесь гораздо больше, чем мусса. Хотелось бы наоборот. Мусс мне нравится, но цукини перебивает вкус мусса, и его там слишком много. Спасибо. Давайте посмотрим на блюдо Натальи. Мне очень интересно. Можно, да? Давайте приступим, потому что... Спасибо. Четвертый вариант. Угу. Ну, теперь мы все знаем, что у перепелки все-таки две ноги, а не одна. А почему? Ну, розумієте, ваш троє, я думала, ви троє будете куштувати, і щоб нікому не бракло. Ну, у перепелки две ноги, не три. Ну, я дві поставила. Коли Сергій почав куштувати, він, ну, помітив, що у мене гарно проведена робота з ніжками, що в мене добре присмажена котлета, ну, тобто проварена котлета. Один соус, він сказав все-таки, що йому не сподобався. Знаєте, він не дуже вкусний, чесно говоря, він сильно луковий, прям такий. Причому лук не карамелізований, а лук варений. Відправляють назад. Нас гукають красну команду, ми виходимо, поставали. У кожного тарілки з барашками. І саме інтрига така, оце саме головне. Я реально стою, я вже забувся, яке в мене. І я бачу по Ектору, що він радий, знаєш, ну, що довольний. Мені так хоп, що в мене те, що треба. Ваша презентація дуже схожа на оригінал. Лишилося лише скуштувати на смак. Гарбузове пюре мені дуже подобається. Проте гель із вишні мав би бути більш однорідним. А ось це печиво з вівсянки, воно вийшло у вас правильно. Коректно.
Ничего, Олег, перейдем дальше. Открывая дальше друга баранчика, а там Катя. Та-та-та-та. У меня миниатюра. Гель з вишні у вас смачніший, ніж у капітана, та має правильну консистенцію. Пробують моє пюре, говорить, що дуже вкусне. Трюфеля говорить, що у мене більш м'які. Ну, Олега теж має місце бути, але мої як-то більш приємні. Маю зауваження до вашого печива з вівсянки. Воно неправильної форми, хоча смакує дуже добре. Спасибо. Далі піднімають баранчик Лени. Поднимает. А у нее венок с лучами солнца. Вокруг трава. Ну, такая авангардная презентация. Как веночек, как ленточки. Я даже асмех так передавала. Теперь мы понимаем, что ленточки можно положить по-разному. Татьяна пробует мое пюре из вишни. Вкусное. Пробует мой крем из тыквы. Дуже нравится, дуже нежный и вкусный. Пробует мои конфеты. Консистенция шоколадного печенья. Она очень нежная, мне нравится это. Хотелось бы, чтобы она лучше держала форму. То есть нужно было чуть лучше охладить шоколад и после этого только лепить. Сейчас откроют мою тарелку. Я же понимаю, как ответственно, да? Я их не все тарелки уже видела. Фух, мне же легче, я их видела. Они ж мое еще не видели. Ух ты! Наверное, скорее у вас похоже ближе к капитану и Кате, чем к Лене, что удивительно. Давайте пробовать. Я дивлюся, коли Сергій уже начал пробовать смік-страву, я уже так и на свою, и на Катину, и на Ленкину, короче, и на смік. И я понимаю, что девочки просто до мене дослухалися. Вони мене почули, не знаю як. Один через одну передав інтуїтивно. І смік остання почула через стінку, через ширму. Вони зрозуміли одна одну. І ми взялися і зробили всі чотири однакові страви. Команда червоних, забирайте ваші страви та повертайтесь на свої місця. Судьи вызывают на вердикт синюю команду, без блюд, выходят, и Ектор говорит... Команда синих. Команду синих. Не знаю, что сегодня сталося с вашим капитаном, але він сам не свій. И через це постраждала вся команда. Ви не зуміли порозумітися між собою. Як результат? Погані страви, які дуже далекі від оригіналу. Ваша команда сьогодні програла. Тож, Руслане, ви маєте обрати, хто одягне чорний фартух. Наташа. Чому? Тому що по Наташиному блюду, Наташине блюдо основне в оцінці, як ви говорили, і завершаюче блюдо буде оцінюватися важливіше більше всього. Я приймаю таке рішення, що Наташа одягає чорний фартух. У мене челюсть відвісла одразу. У суддів, ти що побачила, які очі були в суддів і в Тетяни там усіх взагалі? Парень, ти капітан, ти теж нести відповідальність за команду. І з тебе все починалося сьогодні, з тебе все починалося. І якщо ти не міг сьогодні достукатися до своїх дівчат, до людей, то це ти винуватий. Це твоя помилка, що ти такий капітан, що ти такий шеф. Руслан. Руслане, але ж ви були джерелом інформації.
Да. Ваша перепілка сира. Ви не змогли розпізнати гарбуз. Ви не зробили правильно жодного з двох соусів. І ваша презентація... У вас більше за всіх помилок. Це новина для вас? Новости. Да, да, так и есть, так и есть. Так и есть, как вот вы говорите. Давайте, давайте я одену черный фартук и закончим эту дилемму на сегодняшнем испытании, да. Руслан такой, типа, ну ладно, я одену. Знаешь, одолжение делать. Так, говорит, постой. Pero, sabe, такий тон? Це тоно де са форма. Руслан. Да-да, я одену. Ні-ні-ні-ні, Руслане. Устед. Ви маєте навчитися поважати людей. Я вважаю людей, да. Ми втрьох поважаємо вас. Мучо респект. Ви також повинні поважати нас. Я отношу з уваженням. Тому, будь ласка, змініть ваш тон. Мне было сегодня стыдно за Руслана. Вообще было стыдно. Мне кажется, мы вот так все стояли в красной команде, знаете, мы были не в красных фартушках, мы просто были красные, сплошной красный цвет. Нам было стыдно за Руслана. Кто одягнет черный фартух? Я одену черный. Хорошо. Определились. Будь ласка. Их выгнали, просто, вот, просто выгнали на балкон. Судьи злые, напряженные. Идем мы на вердикт. Ваші результати кажуть нам, що ваша команда навчилася спілкуватися в умовах галасливої кухні. Страва останнього учасника максимально схожа на оригінал. І всі страви смачні. Сьогодні ви кращі та заслуговуєте на перемогу. Поздравляю. Спасибо. А перед дівчатки мої, дівчатки, іди сюди, дівчатки. Ех, баришні. Сьогодні моя команда показала клас просто. Ми сьогодні зробили блюда на високому уровні. Ми всі знайшли, як працювати командою. А синя команда сьогодні не змогла це зробити в зв'язку з тим, що їхній капітан просто із-за неуваження до самих учасників, в першу чергу до себе, не змог це зробити. Та повний просто ноль. Давно я себе так плохо не чувствував. После сегодняшнего конкурса. Это очень странно. Для меня это очень странно. То есть надо звонить Филарету. Друг моего дедушки. Сейчас буду плакать. Чего ты будешь плакать? Ну, дивись, ну нормально все. Бачите, это означает, что надо работать командой всегда. На балку. Спасибо. И казочке конец, и Русланчик. GPS.